До однієї лікарень Кременчука каретою швидкої допомоги доставили 49-річного чоловіка з проникаючим ножовим пораненням черевної порожнини та внутрішньою кровотечею. Слідчими і оперативниками були виявлені сліди і речові докази, та встановлено, що напередодні потерпілий розпивав спиртні напої з іншим чоловіком. В ході розпиття спиртних напоїв між ним виникла сварка і чоловік наніс потерпілому удар ножем в область живота. Оперативники затримали підозрюваного неподалік від місця пригоди. Він ліг спати, а Толя пішла по бутилку. Поки ми з Толею пішли по бутилку, вона постійно опять на мене кидається. І я сам хватаю. А що ви хватаєте? Нож. Какой? Стой, руками не трогайте, просто посмотрите, есть вот этот нож? Да. Вот этот? Да, ага, да. И покажи, шо? Пожалуйста, руку на него. Вот этот нож. Ага. И что вы не делаете? Ну, я перебежал и бочину взял. Слідчі встановили, що затриманого вже судили за вчинення тяжкого злочину. За даним фактом, слідчими внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України як умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Чоловіку загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років.